Пісня про Гаявату. Історія створення. Генрі Лонгфелло глибоко вивчав історичні праці про життя та культуру індіанців. Цей інтерес він зберігав протягом усього життя. Письменник зустрічався з представниками різних індіанських племен. 1849 року він познайомився з вождем племені Оджибвеїв. Легенди, які він почув від індіанського вождя, були згодом використані в пісні про Гаявату. Митець вважав, що звернення до витоків збагатить американську літературу, сприятиме формуванню в читачів почуття національної гордості та єдності. Крім індіанських джерел, митець спирався на літературні традиції Європи. Він захоплювався збірками ісландського, фінського фольклору, використовував також античну міфологію. В образі Гаявати можна знайти риси Орфея, Геркулеса, Прометея, слов'янський фольклор, європейські сказання та інше. Отже, національні джерела та творче засвоєння літературних традицій дали змогу Генрі Лонгфелло створити оригінальний твір, який він назвав поемою великої віри в Америку. За основу пісні про Гаявату Лонгфелло взяв історичний факт створення Ліги п'яти ірокезьких племен приблизно 1570 року, до якої ввійшли різні індіанські племена. Спочатку Ліга була військовим союзом, але пізніше стала формою колективного правління. Її створення поклало край чварам і внутрішньому розбрату серед племен. Індіанці стали разом вирішувати свої проблеми, спільно діяти проти зовнішніх ворогів. На думку американських істориків, реальний Гаявата теж брав активну участь в організації Ліги. Його образ, оповитий серпанком легенд та інші образи, що стали міфічними для індіанців, митець увів у поему. Автор переніс дію твору в 17 століття, коли на американському континенті з'явилися європейці, тобто почала формуватися нова держава. Письменник свідомо відступив від реальних фактів із метою поетизації образу Америки і утвердження тих моральних і суспільних ідеалів, якими, на його думку, мають керуватися американці в розбудові демократичної держави. У пісні про Гаявату відтворено давнє уявлення північноамериканських індіанців. Для них світ населений духами, героями, давніми божествами. Природа та її сили мають магічний характер. Людина залежить від багатьох надприродних і божественних сил. Однак вона знаходить своє місце в складному та розмаїтому світі, здатна перемагати лихі сили. Поема починається з розповіді про утворення Ліги племен. Це не просто поетизація історичного факту, а зображення процесу утворення нового світу на засадах миру та взаєморозуміння. Хто ж такий Гаявата? У міфах північноамериканських індіанців Гаявата – першовідкривач багатьох речей, наймогутніший і найсильніший. Поема Лонгфелло побудована як казкова біографія героя. Тут розповідається про його божественне походження, зростання, подвиги, одруження, перехід із земного в потойбічний світ. Посправжній герой – безсмертний. Спираючись на міфологію, Лонгфелло створив справжній гімн людині, возвеличив її фізичні та моральні якості. Гаявата зображується позитивним героєм. Він сильний, хоробрий, мудрий, справедливий. Однак головне те, що його справді робить народним героєм – відданість своєму народові. Гаявата та його друзі постійно дбають про те, щоб забезпечити людям мирне і щасливе життя.